тоже так приятно. Действительно, с наступающим вас, с Новым годом! Пускай все. Ну, що ти от зразу все псуєш? Такий хороший настрій, дівчата, ти з Новим роком і все зіпсував, розумієш? Все. Настрою вже нема. Вже радості нема. Усмішки щезли, сповзли. Коля, подожди. Що случилось? Ну ти сказав, з Новим годом, з Новим годом, а ти знаєш, який наступний рік, який? Ну, этот, как его, водяного или болотного дракона. Рік моєї тещі, ну. Подожди, пару лет назад, когда был год свиньи, ты говорил, что это ее год. Ну правильно, рік свиньи її рік, рік дракона її рік, рік змії її рік, рік корови, рік кози, розумієш? Чупакабри її рік. Коля, подожди. Ну, ладно уже с ней коровой, с козой. Чупакабры года нету. Видишь, чупакабры нема, а теща е. Ага. Ну, ты расстроился, да, я так понимаю? Да, конечно, ты так задал. Я хочу поднять тебе настроение. Так. Я тебя хочу пригласить на Новый год к себе. Ну, продолжай. Я поки что мне что-то до радости немає. Ну, хорошо, можешь прийти ко мне? Так. Ну, подарков не надо. Я бы и не ніс. Ну, придешь ко мне, так. Посмотрим новогоднее обращение президента к народу. Угу. И потом пойдем в клуб! Снимем кольца, снимем девчонок. Я в клуб не пойду. Где сам? Почему? А в клубе там какие-то дурные девки, честно слово. Подожди, почему дурные девушки? Ну, недавно от мене був випадок. Оце. Ну, вроде зняв, вроде така, ну, не то, щоб, ну, симпатична, принаймні. Не зеленая. В тому світлі. Ага. Пішли в чилаут. Я їй купив 4 Б-52. На їх випила. Я кажу, ну, що, смуглянка, от винта? І? Вона каже, мені ще нужны колеса. Колеса? Я кажу, мала, від «Жигулів» підійдуть. Короче, вона щось мотюкнулась, пішла. Ну ладно, не хочеш на дискотеку, прийдем в ресторан і сразу на барную стойку к бармену. Я до барної стойки тепер кроку навіть не зроблю, що після останнього, що там було. А там що у тебе случилось? Прийшов до барної стойки, кажу, шеф, мені як завжди. А он? Ну визов охорону мене викинули, як завжди, розумієш? Коль, я понял. Ти отдыхать не хочеш со мной? Ні. Тогда давай сделай мне такой эксклюзив. Я давно хотел отдохнуть от этой мирской суеты, городского шума. Хотел куда-то уехать в горы. Так, чтобы я один и такая глухомань. А, є таке чудове місце. Тобі, да? Тобі сподобається, так. А ну? Значить, по трасі, як оце з Франківська на Ужгород, угу. За селом Тустань, mm. Повертаєш на ґрунтову дорогу. Їдеш по ґрунтовій дорозі, вона закінчується, направо стежина. Їдеш далі по ній. Потім стежина закінчується, їдеш через поле. Потім поле закінчується, непролазний ліс, йдеш пішки. Там недалеко 35 кілометрів, полярна зірка зліва має бути. Ідеш, і там за великим дубом на горбочку стара хатинка, така вже мохом поросла, все. Там ще прапорець є, прапорець какой? Такий. Такий червоно-чорний такий, і дідусь сидить. Отель! Ну, для тебе буде отель. Ну, ні, подожди, Коль. Ну, так далеко їхала, вдруг там міст нету, номера зайняті. Здравствуйте, я хочу віддохнути, і там все буде добре. Не-не-не, подожди. Я скажу «Здравствуйте, добрий день!» Я там смогу отдохнуть? Там спочинеш навіки. І будуть птички петь? Буде ангелики над тобою. Слушай, давай я так зараз пойду за куліси,
Ну, GPS воб'ю, так щоб я доїхати мог. А нічого не треба, там дідусь тобі все віб'є, і в GPS, і все, що хочеш. Ти йди за куліси, заповіт напиши швиденько. То така традиція. То така традиція. Пані та панове, ласкаво просимо в наш новорічний Магарич. Добрий вечір тобі, мені. Добрий вечір у вашій хаті. Чи у будні, чи у вихідні, завжди буде на тебе чекати.